В ефірі ТРК «Балінформкомпанія». Випуск новин про головні події нашого міста та не тільки розкажуть наші кореспонденти. В студії Єлизавета Анохіна. Вітаю! З понеділка Балчина переходить до помаранчевої зони епіднебезпеки. Це рішення Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Загалом в громаді станом на 16 жовтня зафіксовано 287 хворих на COVID-19. З них 8 дітей та 51 медпрацівник. Два випадки летальні. А от в п'ятницю зафіксований новий антирекорд. Розлогіше у сюжеті Ольги Ігнатової. Понад 40 нових лабораторно підтверджених на COVID-19 лише за добу. Це місцевий антирекорд. Школи терміново переводять на дистанційне навчання задля безпеки дітей. Міськраді закликають ставитись відповідально до карантинних вимог. З понеділка Балчина переходить до помаранчевої зони епіднебезпеки. З 1 по 15 жовтня у нас вже було плюс 45 ковідних людей, яких підтверджений позитивний ПЦР, то станом на сьогодні, на вчорашній день, лише за один день 41. Це вражаючі цифри для нас. Ми дуже стурбовані цією ситуацією. Погіршення епідситуації вплинуло і на роботу загальноосвітніх закладів. Статистику по ковіду щодо шкіл в міськраді не озвучують. Лише повідомляють, що на сезонні ГРВІ нині хворіє близько третини вчителів у місті. В селах майже так само. Це робить неможливим проведення якісного навчання. У зв'язку зі збільшенням захворюваності педагогічних працівників, у зв'язку з жорсткою позицією Міністерства освіти, а також Міністерство охорони здоров'я. І також з понеділка наша територія переходить в помаранчеву зону. Нами прийнято рішення про перехід закладів загальної середньої освіти з понеділка на дистанційну форму навчання. В місті посилено контроль дотримання карантинних вимог під час пасажирських перевезень. Без масок до міських автобусів та маршруток не пускають водії. Запевняють, обробляють транспорт і всередині, і ззовні антисептиками по завершенні кожної поїздки. Стараємося, щоб не було стоячих, щоб були по сидячих містах. Ви знаєте, що наполовину має бути наповнений автобус? Так воно є. Ну, посчитайте зараз, от. Якщо в мене 30 сидячих місць, зараз 15. Балтяни, що їдуть міським транспортом у справах, кажуть, так і має бути. Водій знає правила, тому вимагає від інших їх дотримуватись, адже безпека понад усе. Дуже добре обслуговує водій. Водій дуже серйозний товариш. Якщо не кожен день, то через день ми обов'язково їдемо в цьому автобусі, цим рейсом. И мы довольны обслуживанием, и водитель очень у нас такой внимательный. Даже если кто зайдет без маски, всегда напоминает – оденьте, пожалуйста, маски. Суворо контролюють дотримання карантинних вимог і водії приміських сполучень. Водій маршруту «Балта-Сіне» каже, вийшов на перерву на кілька хвилин. Пасажири тим часом позаймали місця, але всі без масок. Зробив зауваження – хто не вдіває маску, нікуди не їде. Я відходив від автобуса, вони позаходили за мене, а потім я зайшов, говоримо, що так і так, всі в противогазах повинні бути, що без противогазів на вулиці не можна. Якщо немає маски, ми не беремо автобус. Пасажири приміського сполучення здебільшого пенсіонери. Зізнаються, маски носять завжди, бо попадають у категорію ризику. Тож ставляться до карантинних вимог відповідально, аби вберегти своє здоров'я та життя. Бо я з поліклініки їду, та й діла маску. Я все время в маски ходжу. Я зимою не ходжу, в магазини не ходжу навіть. У мене сусідка все купляє. Вдівають маски, так. Да. Що вони вдівають, то вдівають. Да ніхто часто їде, не хоче. Часто їде. Але на вулицях люди все одно скупчуються. Великі черги є і біля банків. Неконтрольованою залишається ситуація на міському ринку. Попри заклики адміністрації, покупці здебільшого нехтують правилами та ходять без масок. Вже з понеділка, 19 жовтня, Балчина переходить до помаранчевої зони епіднебезпеки. Нові обмеження встановлені на найближчі 2 тижні. Дотримуватись правил безпеки під час карантину радять також Ольга Ігнатова, Юрій Балагула та «Балінформкомпанія».
Статистика захворювання на COVID-19 чи не щодня фіксує нові антирекорди. Так, на ранок 16 жовтня в Україні на коронавірус захворіли майже 6 тисяч осіб. Загалом під час пандемії лабораторно підтвердили діагноз понад 287 тисячам пацієнтів. Більше 5 тисяч померли. Одужали біля 120 тисяч. Одещина опинилася на другому місці за розповсюдженням коронавірусу. За минулу добу захворіли більше 500 осіб. Також наш регіон в числі антилідерів за смертністю через ускладнення від ковіду. 22 особи померли за минулі 24 години. Попереду за кількістю смертей лише Київ. З понеділка вся Одещина переходить до помаранчево-червоної зони. За два тижні місцеві вибори. Як скористатися виборчим правом, аби голос було зараховано? Потрібно правильно заповнити бюлетень. Головна умова – позначки мають бути чіткі і зрозумілі. Вказувати цифру кандидата, за якого голосуєте, вже можна не по контуру. Важливо, щоб цифра була читабельна і в правильному віконці. Але якщо не визначилися з кандидатом, достатньо зробити позначку за партію, яку підтримуєте. В Балтській територіальній виборчій комісії нагадали, в день виборів на дільниці ви отримаєте 4 бюлетеня. Вони будуть мати різні кольори – рожевий, жовтий, світло-зелений та блакитний. Рожевий – для обрання міського голови, решта – депутатів міської, районної та обласної рад. Избиратель ставит галочку «плюсик» напротив партії, яку він підтримує, і ставить номер кандидата, якого він вважає достойним представляти інтереси партії в місцевих советах. Есть второй вариант, когда избиратель ставит галочку напротив партии, которую он поддерживает, и не проставляет в квадратик с трафаретом никакое число. Это тоже верно, и это означает, что избиратель поддерживает определенную партию и поддерживает весь список, который партия выдвинула на кандидатов, выдвинула в местный совет. У виборчій комісії просять приходити до дільниці в масках та з власними ручками для письма. Так, ризик підхопити коронавірус або іншу сезонну ГРВІ значно нижче. Директор Балтського центру первинної медико-санітарної допомоги Станіслав Чорний додав, захворювання на ковід – не привід ігнорувати голосування 25 жовтня. Тому закликає громадськість максимально подбати про свій індивідуальний захист. Пацієнт з ковід, їх може бути тут серед нас багато. Але пацієнт з ковід – це не прокажений, і він має право прийти викласти свою волю. Однак він повинен заявити про це, що він хворіє, він повинен бути в маскі, він повинен мати свою ручку, він повинен зайти в кабінку проголосувати. Після цього виборча комісія повинна в крайньому разі обробити то місце, де він туди заходить, для того, щоб і окружаючі це бачили. Безпека перш за все. 5 питань від президента. Володимир Зеленський оголосив про всенародне опитування в день виборів. Питання президент обрав сам, вони, м'яко кажучи, спірні. Зокрема, цікавитиметься, чи підтримують українці довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих розмірах. Як ставляться до створення вільної економічної зони на території Донецької та Луганської областей? Чи підтримують скорочення кількості народних депутатів до 300 та легалізацію канабісу в медичних цілях? Останнє цікавиться позицію людей щодо використання Україною гарантій безпеки, визначених Будапештським меморандумом. А про те, що спитали б гаранта Конституції балтяни, дивіться далі. Стосовно вчителів, які і обіцянки, які обіцялися на початку, тобто надбавочки. Молодим спеціалістам, по-моєму, обіцяли 21 тисячу, за яку забулися. Мир, коли буде на землі, найбільше турбує. І це не дуже виросли. Підняли мінімальну, там зовсім на мало, а ціни підросли. Навіть такі продукти є, що навіть на 25%. Господин президент, ви думаєте уходити зі своєї должності или ні? Чому ви так вважаєте? Тому що він совершенно не по ділу. Він обманув народ. Обманним путем зайняв цю должність. І тільки за це він повинен уйти. Чи знає він Конституцію України? Того, що це... Не, це вважається агітацією в день виборів, і це незаконно. Хай би вивчив, знає він Конституцію України, так як президент України. Коли закінчиться этот весь бардак? От бойові дії на Востокі, от це от казнократство, це кумовство, взяточництво, от це от все. Все, що ми маємо на сьогоднішній день. Але
алея героїв з'явилася в Балті. Молоді саджанці лип висадили на галявині біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви 14 жовтня в День захисника України. Тепер ці дерева ростимуть і квітуватимуть на честь доблесних захисників суверенітету і незалежності нашої країни. Четверо земляків на вівтар свободи поклали найцінніше своє життя. З трепетом в серці батьки, рідні жителі Балщини саджають кожне деревце як спомин за загиблими і з вірою в Україну. Тетяна Спрейс – мати Юрія Базги. Він загинув ще на початку війни. Відтоді всі українські воїни – це її діти. Про них вона дбає та щомісяця відправляє посилку зі смаколиками на фронт. Цього дня ледве стримує сльози, вірить, це дерево житиме. Для мене це, як для мами, дуже важливо. Це пам'ять мого сина буде, це будуть пам'ятати. Сюди будуть приходити підростаючі покоління, доглядати ці дерева. Хотілося б, щоб пам'ять про наших дітей залишилась назавжди. Закладання алеї об'єднало всіх. Разом молилися, спілкувалися, з любов'ю виводили кожну літеру імені, прізвища, номер бригади на табличках поряд з молодими липами, посадженими на честь героїв. Надіємося, що наші праправнуки будуть колись під тими деревами. Символічна така алея, де буде виховуватись наша молодь, тими самі будемо шанувати пам'ять. Ми від цієї сім'ї нашої дуже сильно дякуємо за таку підтримку, тому що це дерево багато для чого буде значити для нас. Єдиною родиною зібралися цього дня жителі Балщини і біля меморіала Слави, щоб скласти слова подяки, покласти квіти до пам'ятного обеліску, спільним мовчанням вшанувати загиблих захисників. Віталій Порфирів, Леонід Галачук, Юрій Базга, Леонід Книж – їхні імена продовжили список борців за українську незалежність. Ми розуміли тоді, що кожен з них може не повернутися. Важко було уявити, як з цього нашого життя мирного, спокійного, хлопці потрапляли в той ад. Тому навіть якщо хтось був той час і тепер, хоч один день, я дуже їм вдячна, щиро. Я відчуваю і гордість за те, що тоді в 2014 році хлопці в резинових сланцях зупинили одну з найбільших і найжорстокіших армій світу. І відчуваю такий трошки сум, бо багато дітей-сиріт, багато тих, хто втратив здоров'я. Пам'ятними медалями, відзнаками, нагородами та почесними грамотами нагородили військовослужбовців, добровольців, волонтерів. Дітям загиблого військовослужбовця Леоніда Книша вручили символічні серця. «14-15 рік під місто Дебальцем воювали за нашу державу. Вірити в себе, вірити в народ, в людей наших, захищати нашу державу». «Вітаю з таким добрим святом, але святом війни на даний час. Так що бережемо себе, боронимо себе і боремося за нашу державу». «Слова великої шани, дяки тим, хто пішов у перші, другі, треті, сорокові ротації, нашим добровольцям, різним представникам бізнесу, просто жителям нашої громади, коли були відкриті волонтерські штаби, надавав допомогу хто чи міг». Доземно вклоняються всім захисникам України і Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, «Балінформкомпанія». Дитячий садок замість сільради. Новопольський дитячий садок отримав нове приміщення. Тепер малюки будуть виховуватись у сучасних комфортних умовах. Раніше тут була сільська рада, її перемістили до місцевого клубу, а будівлю передали дошкільнятам. 15 жовтня в Новополі відбулось відкриття облаштованого закладу «Сонечко». Діти у захваті, кажуть, дуже раді. Тобі подобається садочок? Да. Ти любиш сюди ходити? Да. А що ти тут робиш? Граю. А ще? Спою. Добрий день, наш садок. Ти як справжній теремок. Швидко двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. Я люблю свій садочок, він найкращий. Весело, радісно дивитися, спостерігати за навчанням, за ростом, за розвитком дітей. Тому що чим
діти будуть наші грамотні, будуть наші дітки розумні, вони підуть у школу, і дасть Бог, вони залишаться в нашому селі і будуть продляти нашу історію сільську. В Новопольському садочку працює одна різновікова група, яку відвідує 15 дітей з трьох сіл – Крижовліна, Волового та Новополя. Ще 4 малюка в черзі. Аби повністю перебудувати приміщення під потреби малюків, знадобився 1 рік. Загалом на капітальний ремонт з бюджету Балтської міської ради витратили близько 3 мільйонів гривень. Допомагали також і місцеві фермери, сім'я Покотило. Обіцяють і надалі підтримувати сільський садочок. Перше, що я побачив, що я планую тут. Планую тут зробити, то це як мінімум поставити хорошу стиральну машинку. Ось, ну, це дуже важливо для такого закладу. Є питання по витяжкам, які ми теж візьмемо під свій контроль, так сказати, фінансовий. Із спортивним запалом, неперевершеними емоціями та призовою лотереєю відбулося 16 жовтня відкриття скейт-майданчика в Центральному парку Балти. Школярі радіють, що на новому майданчику встановлено більше складних фігур, на яких можна вдосконалювати майстерність. А виграні в лотерею наколінники, захисні шоломи, спортивні сумки, скейтборди та пеніборд стануть на годі під час тренувань. Володаркою одного із головних призів стала Ліза Дазідова, яка відтепер замінить улюблені ролики на новенький пеніборд. Я не вірила, що я виграю пеніборд, і в ітогі я виграла. І буду займатися видом екстремальним спортом на пеніборді. Сподобалося, що тут більше фігур, ніж в скейт-парк, який построїли першим. І тут більше можливостей прогресувати. Мені тут дуже понравилось. Здесь так прикольно все зробили. І я думаю, ми будемо з однокласницями, з подружками тут приходити. Будівництво скейт-майданчику в парку імені Суворова обійшлося громаді в 1,5 мільйона гривень. Це вже другий скейт-парк в Балті, побудований за молодіжною ініціативою. Тож тепер школярі мріють займатися екстремальними видами спорту професійно, а міська рада та батьки їх у цьому підтримують. Відкриття цього майданчика дає змогу моїм однолінкам, моїм друзям займатися таким видом спорту – скейтбордингом та іншими екстремальними видами спорту. Це окреме направлення спортивне, так, воно екстремальне, але це дуже цікавить нашу молодь. Зараз у нас вже є база, де можуть займатися наші ребята, і ми плануємо запросити професійного тренера, який би вів це направлення. Я бабуся 3 онуків. Найстарший вже давно катається на скейті. Чим більше буде таких майданчиків, чим більше буде майданчиків для занять воркаутом, спортивних майданчиків, тим буде здоровша наша молодь, і тим буде у нас буде впевненість, що вони будуть займатися потрібною справою. Рибна ловля, їзда верхи та відпочинок від шуму і дуже багато цікавого – просто рай для любителів екотуризму. У Куяльницькій громаді презентували новий та неймовірно захоплюючий туристичний маршрут «Ягорлицький ключ». Його родзинка – село Коси, відоме не тільки своїми пейзажами, а ще неабиякою історією. Однією із головніших фішок проєкту є ліра. Все це складова масштабного етнофестивалю «Зерно». Докладніше в сюжеті наших подільських колег. Саме в Косах була створена єдина на півдні України школа лірників. На презентацію проєкту зібралися люди з усіх куточків Куяльницької громади. Цікаво було не тільки дорослим, а й дітям. Дуже цікаве мероприятие. Дуже багато для себе нового узнала. І думаю, не тільки я, а всі присутствующие. Поскольку ми побачили вживую такий чудесний інструмент, и всю историю, что с ним связывает, и очень интересно. Классно сегодня все, дуже гарно зроблено, и я прийшов сюди з бабусею. Що найбільше тобі сподобалося? Як перший дядько цей грає, і другий. Все дуже гарно.
Після ознайомлення з історією лірництва – перформанс виготовлення колісної ліри. Яскравий концерт від майстра Вадима Парція. Надзвичайно талановитої людини з золотими руками. Музичні інструменти він майструє власноруч. А продовжив тему співців кобзар Максим Трубніков. Велика честь для мене знаходитись тут, на цій землі. Історично ми знаємо, що тут була школа лірників. І дуже приємно, що місцеві мешканці з таким теплом зустрічають і приймають. З радістю долучимося і допоможемо своїми знаннями, своєю творчістю для того, щоб бажаючі могли розпочати робити музичні інструменти саме тут. Передамо їм наші знання, які стосуються співгри на цих музичних інструментах і традицій, пов'язані з кобзарством. Зелений туризм є базовим на Поділлі. Цей край ідеально підходить для піших та велосипедних прогулянок. Тут можна навчитися їздити верхи та провести активний відпочинок на воді. А в майбутньому усі охочі зможуть відвідати музей лірників у Косах, який планують відкрити вже наступного року, розповідає організаторка етнофестивалю «Зерно» Софія Ходюк. Саме тут співці народного слова виконували свої пісні, думи і несли в народ пісні про Україну. Тому, дивлячись на таку родзинку цього краю, а також, враховуючи те, що тут дуже мальовнича місцевість, обрано саме це місце, і саме тут ми почали відроджувати культуру, тому що в культурі є майбутнє нашого народу. Пригощали гостей хлібом косівської господині, випеченим за старовинним рецептом, який передавався з поколінь покоління, медом з місцевої пасіки, узваром та чаєм з косівських трав. Це були всі новини на сьогодні на телеканалі «Балінформкомпанія». З вами була Єлизавета Анохіна. Бережіть себе та рідних. До нових зустрічей. Хай щастить!